Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу закладів культури в умовах воєнного стану. У нас в гостях наукова співробітниця Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Наталія Лисовець. Наталія, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, перше питання у мене буде таке загальне, потім ми поговоримо окремо про виставки, про освітній хаб, власне, те, для чого ви сьогодні до нас завітали. Власне, музей в умовах воєнного стану. Як він працює, чи ходять співробітники, що взагалі відбувається у нас в історичному музеї імені Яворницького? Ну, перш за все, музей під час воєнного стану зазнав значних змін. Це, знову ж таки, виклик і для музейної сфери, і для культурної сфери, ну і взагалі для будь-якої сфери в нашій країні. А наразі ми працюємо як центр волонтерської допомоги ТРО та ЗСУ. Безпосередньо наші співробітники швиденько зорієнтувалися, яким чином ми можемо допомогти нашим воїнам на передовій. І ми постійно отримуємо гуманітарну допомогу, ми її розбираємо, ми фасуємо, ми знаходимо, ми працюємо адресно, ми знаходимо, куди її передавати, логістично це все продумуємо. Тобто дуже багато моментів. А звичайно, більша частина нашого складу робочого була переведена на 2/3 ставки. Ну і приблизно десь близько 40 чоловік працює на повну ставку, от, власне, волонтерською роботою, дослідницькою роботою, знову ж таки, тому що зараз ми розуміємо, що сучасні події необхідно осмислювати, необхідно збирати предмети для майбутньої експозиції, також над цим працюємо, над тією експозицією, яка буде відображати безпосередньо події російсько-української війни. Ну так, власне, ми переживаємо з вами такі історичні події. На жаль, вони є одноразовистими, трагічними. Ми бачимо кожен день смерті, кожен день людське горе. До речі, щодо вашого волонтерського штабу, назвемо його так, я там був, дійсно бачив, як це все відбувається. І щоб уточнити ще для наших глядачів, от основна експозиція, я так розумію, зараз не діє. Не функціонує одразу. Разу після 24 лютого, тобто ми зачинили двері музею, ми працюємо над збереженням наших пам'яток. А якщо ви бачили, наші славнозвісні кам'яні статуї також повністю закриті, і також пам'ятник Дмитру Івановичу Яворницькому ми також намагаємось врятувати, тому теж його закрили піском. Так, Наталія, але наскільки я знаю, все-таки можливість проводити виставки у вас є в музеї. От, власне, наскільки я знаю, в тому числі і сьогодні відкривається виставка. От про це розкажіть, взагалі, про процес виставковий, тобто і про конкретно цю виставку, що буде, кого запрошуєте, хто зможе прийти взагалі територіально, щоб подивились люди, як це все відбувається. Так, мало хто знає, що зелена будівля поблизу історичного музею, де висить вивіска «Обласна бібліотека», це також приміщення музейне. І у нас… Я уточню, для наших глядачів зазвичай називають її адміністративна будівля. Так, адміністративна будівля, але багато відвідувачів, яких ми зараз запрошуємо до освітнього хабу, одразу орієнтуються, ага, це значить обласна бібліотека, ми знаємо, добре, ми прийдемо. У нас там є відносно безпечне напівпідвальне приміщення, яке ми вирішили розчистити, і тому що раніше ми використовували його як склад під книги. І зараз вийшло так, що у нас в розпорядженні 3 кімнати. В одній невеличкій кімнаті зробили виставку тимчасову. Власне, в музеї постійно відбувається поповнення колекції. Це, зокрема, от нещодавно була історія про горщик, який було знайдено нашими воїнами під час копання окопів. Так, це горщик знайшли і там, здається, епохи бронзи це було. Так, так, епохи бронзи. Ось. І оскільки для наших глядачів це 3-2 тисячоліття до нашої ери, чи
Чи я трохи плутаюсь в хронології? Ні, все вірно. Угу. Дуже багато предметів, які представлені на цій виставці, це такий свіжак в нашій колекції. Ми його ще навіть до кінця не доописували, наші археологи. Тому буде можливість побачити не лише предмети старовини, але й, до прикладу, певні такі реконструкції. Зокрема, в нас є реконструкція скіфського екінаку. З таких цікавих предметів можна побачити також скіфський панцир. Ну, тобто, це теж дуже цікаві предмети, про які дуже цікаво розповідають наші археологині Ганна Юрченко та Оксана Рудковська. Виставка називається «З чого почалася історія?» і оповідає вона про історію нашого краю, про ті народи, які заселяли нашу територію до 14 століття. І ще така цікавинка невеличка. На виставці представлено дві копії нашого керносівського ідола, який, на превеликий жаль, зараз не можна побачити, і також стелу, італійську стелу жіночу. Приблизно вони є ровесниками, тобто це обидві стели датуються енеолітом, і в 19-му році до нас... Знову ж таки, про хронологію для наших глядачів, це близько 4-3 тисячоліття до нашої ери. Так. Енеоліт. Так. Мідно-кам'яний вік. Згадую курс історії, котрий проходить вже досить давно. Так, ось, власне, в цієї італійської дівчини нашого українського парубка така дуже трагічна історія. В 19-му році до нас приїздили колеги з Італії і, побачивши нашого керносівського ідолу, одразу згадали про свою стелу і що можна було б зробити спільну таку виставку. І наш керносівський ідол мав зустрітися в Італії з своєю подругою, так би мовити. На превеликий жаль, спочатку через карантин, тепер через війну, ця зустріч відкладається, але ми маємо надію, що все-таки, незважаючи ні на які обставини, рано чи пізно вони таки зустрінуться. Тобто ця виставка, от вона відкривається сьогодні для наших глядачів, хто захоче от прийти. Чи буде вона діяти як постійно, як тимчасово? Скільки вона буде діяти? Приходити, ну ви сказали, до обласної бібліотеки, те, що всі знають, до зеленої будівлі і музею, так би мовити. Так, можна буде записатися на екскурсію. Екскурсію ми плануємо робити тричі на день. По буднях. Тобто екскурсія буде або ж за донат, якщо у вас є можливість, ми збираємо кошти для воїнів, або ж просто безкоштовно. Тобто це не є примусовний благодійний внесок, тут все залежить від можливостей. Записатися на екскурсію. Це по Черчиллю, да? Якщо у нас не діють заклади культури, то для чого ми, власне, воюємо? Ну, да? Так. Записатися можна буде за номером телефону, у нас на Фейсбук-сторінці уся ця інформація є. І щоб підсумувати питання стосовно виставки, от те, що ви сказали, це починаючи експонати такі автентичні є від епохи бронзи, неаутентичні, ви сказали, що копія керносівського ідола, це ще більш ранній період, це енеоліт. До речі, скажімо, для наших глядачів, знову ж таки, що справжній знаходився в музеї, зараз він евакуйований, я заступником директора говорив, локації ми не здаємо, де вони знаходяться, чи в місті, чи не в місті, це немає хвилювати, я думаю, не містян, тим більше наших ворогів, де знаходяться експонати. І до 14 століття, тобто це вже українське середньовіччя, ну, у всьому світі тоді було так середньовіччя, да. От чи правильно я розумію, що от те, що ви пропонуєте подивитись у цих трьох кімнатах, це така міні-перша зала, яка була в історичному музеї? А лише в одній кімнаті. Тобто виставка в нас проходить в одній кімнаті, і дві кімнати у нас облаштовані під історичний хаб. Тобто можна буде записуватися так само. У нас є пропозиція по майстер-класах, по цікавих заняттях, як для дітей, так і для дорослих. Можна це все, якщо збираєте групу, там, умовно кажучи, 5-10 чоловік, можна телефонувати до музею, і ми залюбки проводимо заняття. Тобто у нас був такий запит від самих містян, щоб відвідувати музей. Оскільки двері музею зачинені, оскільки колекція евакуйована, ми от вирішили, що можна створити ось такий історичний хаб і
працювати з містянами для збереження традицій, для того, щоб долучитися до цієї інформаційної війни, тому що дана війна, яка наразі триває, російсько-українська, це також і війна історії, так? Тому що нашу історію, нашу культуру намагаються викривити, намагаються присвоїти, і тому, звісно, робота представників культурної сфери також наразі дуже важлива. Ну так, і культурної, і освітньої сфери, я знаю, що на нашому історичному факультеті діє такий проект, як історична контрпропаганда, але ми зараз не про освіту, а більше про культуру, хоча культура – це також освіта якоюсь мірою. Так, власне, от якщо ми говоримо з одного боку про освіту, з іншого про культуру. От є такий проєкт «Освітній хаб» в історичному музеї. Власне, от що це за проєкт? Так, власне, проєкт ми реалізовуємо здебільшого на вихідних, для того, щоб могли долучитися дорослі. Але також можна і по буднях його організовувати, кажу, якщо за попереднім запитом. Тематика лекцій, занять освітнього хабу дуже різноманітна. І в нас серед лекторів не лише співробітники історичного музею, це також і запрошені гості. До прикладу, в цієї суботи, вже завтра, у нас буде практичне заняття з психологом. От безпосередньо, як працювати з тривогою, як бороти ось цю тривогу в собі. Тому що наразі запит на такі заняття дуже актуальний. І заняття по археології. Тобто до нас приходять як і сім'ї, так само і дорослі. Всім заняття дуже подобаються. Це таке просвітницького характеру. Так, більше просвітницького характеру. Тому що, кажу, що головне зараз – це зберегти нашу історичну пам'ять, так, і навіть потроху відроджувати певні традиції. По неділях у нас традиційно можна ліпити глиною, ну, тобто, знову ж таки, до музею зверталися батьки, питали, чи можна було б знову запустити цей проєкт, тому що наразі дуже важливою є психологічна підтримка тилу. Так, люди дуже сильно перенасичені інформацією, плюс ось ці постійні тривоги, психологічно дуже складно. І ось освітній хаб – це така можливість трішки відволіктися, так, зосередитися на чомусь іншому і, ну, дізнатися щось нове. А, до речі, от територіально, де він діє? Це напівпідвальний цей приміщення? Так, це знову ж таки напівпідвальний приміщення. Так, оскільки я чому питаю, оскільки я пам'ятаю, що він був між жовтою та зеленою будівлею, зараз у нас військові дії йдуть і фактично сирени ми чуємо кожного дня багато разів. Тобто це півпідвальне приміщення? Так, це напівпідвальне приміщення, де ми спокійно можемо перебути тривогою, вона ніяким чином не впливає на саме заняття, тобто все спокійно і безпечно. Так, Наталія, ви торкнулися вже теми, чим займаються, по яких напрямках музейники. От хотілося б про це докладніше. І, зокрема, ви в рамках освітнього хабу, от чим займаєтеся, як комунікуєте з нашими містянами, гостей у місті також зараз багато, на жаль, багато з них приїжджають не як туристи, як вимушені переселенці, як біженці із сусідніх областей Запорізька, Херсонська, Донецька і таке інше. От чим займається музейник? Зокрема, ви в рамках цього проєкту. Ну, музейники у нас подальше, так як я і зазначала, працюють над поповненням фондової колекції, працюють над науковими статтями, тобто продовжують все ж таки свою наукову діяльність. Ну і, звичайно, наразі ми працюємо над розробкою нових занять для історичного хабу безпосередньо, чим можна було б зацікавити, тому що зараз у нас весна, зараз у нас дуже багато українських традицій, які можна було б відтворювати в стінах музею. Зокрема, я проводжу майстер-класи з писанкарства. От ви не з пустими руками до нас прийшли, тим більше скоро Великодень, мабуть, це актуально. Не мабуть, а реально актуально. Так, ну це не лише на Великодень актуально, але зараз в умовах війни це просто неймовірно актуально. Чому? Тому що писанкарство – це те, що відокремлює нас, відрізняє нас від росіян.
так, тому що росіяни, так як це більше така скотарські народи, у них писанкарства не було. І те, що вони зараз намагаються довести, що писанкарство також для росіян притаманне, ні в якому разі. Так, от, до речі, ви перехопили моє питання. Зараз ми перейдемо до тих предметів, які ви з собою принесли. От наскільки це загалом давня є традиція, і от, зокрема, для нашого народу, і в першу чергу для нашого народу? Щодо таких давніх носіїв, то традицію писанкарства прийнято розпочинати з трипілля, від трипілля вести. Знову ж таки, третє тисячоліття до нашої ери, щоб так, ми не так, загубилися в хронології. Так, третє тисячоліття до нашої ери. Ну, бачите, ви як історик, ви одразу орієнтуєтесь на дати. Це було давно і неправда. Да, ну, я просто для наших глядачів, щоб плюс-мінус розуміли, коли що було. Так, на превеликий жаль, саме класичних писанок, археологічно знайдених на наших теренах давніх, у нас практично немає тієї епохи безпосередньо. Але ми знаходили глиняні писанки, які були популярні за часів Київської Русі. Зокрема, одна така писанка, котра була знайдена на території Волинської області, датується 11 століттям. На жаль, немає з собою ілюстрації, ну, тобто там яскраво видно жовтий та зелений колір і такі хвильки. Ось, щодо такої писанки на шкарлупі, то знайдена вона була на території Львівської області, датується приблизно 16 століттям. І, що цікаво, там повністю збережене яйце, воно не куряче, а гусяче. І щодо зображення, то там зображений такий безкінечник. І дуже добре видно кольори. Тобто археологи оцінюють цю пам'ятку, що вона збереглася на 80% приблизно. Тобто так, в дуже хорошому стані. Фактично так, пройшло. Так. Така найдавніша писанка, яка була знайдена на наших теренах. Звичайно, якщо говорити про писанкарство вже наприкінці 19 століття на території України, то багато етнографів фіксують, що воно занепадає. Як саме мистецтво, на превеликий жаль, через дороговартість матеріалів, через те, що з'являються анілінові барвники, якими ми, власне, сьогодні і користуємось для написання писанок. В 20 столітті радянською владою даний вид мистецтва був абсолютно знищений, тому що асоціювався він з християнською культурою, ну, відповідно, його намагалися викорінити повністю. І відродження писанкарства відбулося саме за часів Незалежної України. У нас вже з'являються писанкарські школи, зокрема, така потужна писанкарська школа є на території Харківщини. Ось. І, власне, от ви перехопили, до речі, ще одне моє питання. Тобто писанкарство – це є окремий вид мистецтва? Так, так. Це окремий вид мистецтва, мініатюрний розпис. Його відносять до мініатюрного розпису. Ну, власне... Так, от, власне, так. Те, що ви до нас принесли, показуєте, розказуєте, так, що це... Якщо говорити про таку традиційну писанку, це, до речі, писанки, які були скопійовані з тих уламків, які знаходяться у нас в музеї. На превеликий жаль, це доволі крихкий матеріал. Ну, зрозуміло, що він довго не зберігається, він вкрай крихкий. І, як ми бачимо, такі дані писанки, вони доволі великі орнаменти мають, так? Тому що зазвичай, як писалися писанки? Писанки зазвичай писалися в маленькому колі, там 4-5 особи, не обов'язково жінки. Є такий стереотип, що це суто жіноче ремесло, нічого подібного. Такі етнографи, як Микола Кордуба, фіксують, що писанкарством займалися чоловіки, що це також і чоловіча справа. Ось, і, власне, дуже багато є схем традиційних писанок, дуже багато елементів. Ось тут ми бачимо такі схематичні клинці. Центральною на даній писанці є так звана ружа або рожа у вигляді такої квітки. Схожий символ ми маємо і на
наших вишиванках, яка була функція цих яєць? Перш за все, писанки були так званими чортополохами. Їх малювали для того, щоб захистити себе від зла. І є таке прислів'я, що допоки пишуться писанки, доти буде перемагати добро. Ну, тобто це на межі виходить так, християнство і язичництво. Так. Це, власне, більше навіть язичницька традиція, яка перекочувала в християнство. Ну, християнізувалося, як багато, в принципі, моментів, так, які є. Да, от, зокрема, у православ'ї, у греко-католицтві, напевно, якщо ми говоримо про Львівську область. Коли ми говоримо про українське православ'я, то дуже часто можна зустріти такий термін, як феномен українського двовір'я. Так, чому двовір'я? Тому що християнські свята, вони наклалися на ті язичницькі традиції, які у нас були. Зокрема, розпис от великодніх яєць. Чому Великдень? Великий день. Тому що саме ось на Великдень день стає все більше і більше, і от на Великдень він набирає свою повну силу. Наші предки вірили, що саме в цей день сонце стає дуже потужним, і от можна малювати ось такі яйця-обереги, розписувати. Схем є дуже багато, тобто головне – бажання і наснага до такого виду мистецтва. Так, от, власне, з Хризобом перед ефіром ви говорили, що, власне, останніми днями, останніми місяцями це дуже популярна тема. От стосовно цієї писанки. В плані тризубу це взагалі дуже популярний мотив серед писанкарів усього світу з 14-го року. Починаючи від 1 квітня 2014 року, весь світ активно почав цей день малювати писанки з тризубом на підтримку України, тому що у нас вже тоді активно розпочиналися ось ці військові події на теренах сходу України. І цього року просто всі соцмережі були заповнені писанками саме з тризубом в знак підтримки України. І це не просто там красиво намалювали, виставили і все. Писанкарі продають ці писанки. За кордоном це дуже, взагалі, ринок хендмейду дуже популярним. Є... Ну, зараз тема України – тема номер один. Так. На жаль, з не дуже такими веселими подіями, але тим не менше. Власне, з продаж таких писанок вилучені кошти надсилають в організації для підтримки українських біженців і також воїнів нашої армії. Так, а взагалі, от ви займаєтесь цим видом мистецтвом, з вашої практики, наскільки важко їм оволодіти, що для цього потрібно? Це, я так розумію, потрібно вчати не лише саму техніку, але, от, як ви говорили, в принципі, те смислове навантаження, яке є у тої чи іншої писанки, у того чи іншого орнаменту. От наскільки це важко з вашої практики? І взагалі, от люди цікавляться цим мистецтвом? Дуже цікавляться. Тобто попит у нас шалений. Ми вже в цьому році побили свій рекорд. Якщо впродовж минулих років ми там за рік могли написати близько там 40 писанок, то вже станом на сьогодні у нас 50 писанок. Це люди цікавляться, люди долучаються. І що найважливіше, у нас ми не просто вчимо розпису, так? Для нас важлива саме ось ця смислова навантаженість. Ми розповідаємо, що таке Великдень, чому взагалі з'явилась така практика, що за дану писанку можна було вдало колись продати на ярмарку, можна було купити собі кухоль пива. І можна було розрахуватися під час таких ритуальних забавках. Для людей це все надзвичайно цікаво, вони вивчають свою культуру. І що найважливіше, вони хочуть відроджувати цю традицію в себе вдома. Навчитися писанкарству абсолютно не складно. В принципі, найкраще, якщо при першій спробі сходити на майстер-клас, тому що є багато нюансів по використанню тих же самих анілінових барвників, по підбору воску, тому що віск, він буває різним, він буває різних кольорів. До речі, технологія, хоча по декількох словах, як створити писанку? Це, тобто, потрібна не лише звичайна фарба і звичайне куряче яйце. От, що потрібно? Тим більше, от ви інструменти принесли також, я бачу. Найважливіше – це, звичайно, підготовка. Тобто, самі писанки, вони пишуться достатньо швидко, але от підготовка самого яйця, тому що яйце потрібно видути.
Будувати його вперше дуже складно, тому що через недосвідченість можна дуже сильно пошкодити шкарлупу, і таке яйце просто буде непридатне. Тобто, перш за все, ми видуваємо шкарлупу, закриваємо ось ці дірки, через які у нас виходило яйце, і далі підготовка до фарбування. Спершу необхідно нанести малюнок на наше яєчко. Я використовую для нанесення малюнку резинки, для того, щоб можна було його правильно, симетрично розграфити. В подальшому по ось цьому малюнку, який нанесений олівець, ми беремо писачок. Наразі дуже популярними є ось такі латунні писачки. Вони доволі прості у використанні, в них швидко нагрівається віск. Писачок можна зробити і самотужки. Тобто в інтернеті багато відео, де там можна скрутити якусь бляшанку і примотати її до того ж самого олівця, і можна буде там топити віск. Ну, найкраще це, звичайно, ось такий використовувати вже куплений латунний писачок. Ми розтоплюємо віск. Віск найкраще брати, звичайно, натуральний. Якщо є можливість замовити, то можна замовити ось такого чорного кольору. Це, до речі, такий лайфхак з 18 століття. Колись наші предки брали до звичайного воску, додавали сажу, і виходив чорний віск. Ним набагато краще малювати через те, що ви бачите малюнок. Далі ми наносимо віск. І, тобто по всьому так, там, де буде малюнок. Є, ось бачите, там, де у нас саме буде малюнок, так? Мабуть, на ось цьому краще. Так. Перший колір, який ми будемо, умовно кажучи, малювати, це, звичайно, білий колір. Після того, як ми нанесли малюнок, ми наносимо віск по тих ділянках, де має залишитися білий колір. Так, ось тут ми бачимо, що ми наносимо на ось ці полоски і на зубчики. Далі занурюємо найкраще в найсвітліший колір. Тобто система фарбування така, що ми йдемо від найсвітлішого кольору до найтемнішого. Тобто зазвичай першим кольором є жовтий колір, ось тут у нас був червоний колір, а тоді ми після того, як зафарбували ті смужки, які у нас мають залишитись червоними, ми занурюємо яйце у темніший колір, в даному випадку фіолетовий. І в кінці у нас виходить яйце з таким узором, вкритим воском. Його необхідно зчистити над свічкою. Ми запалюємо свічку і так само його обережно зчищаємо. Віск сплавлюється, і в результаті ми отримуємо ось такий малюнок. Так, ну і можемо нагадати, у нас, на жаль, лишається буквально кілька секунд, що всі, хто бажає долучитися до цього мистецтва, до цього давнього мистецтва, можуть заходити в групу у Фейсбуці «Історичного музею», дивитись, коли що, телефонувати, зв'язуватись. Я це вірно кажу? Так, так. Так. Наталія, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з науковою співробітницею Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Наталією Лисовець. На все добре.